Ква і Гав. На ставочку усі дні все одні і ті ж пісні. Ква і кум, ква і кум, у них радість, а чи сум? Запитав разів із 10 у малої жабки песик. А вона: що значить гав? Ти ж мені не розказав? Зле чи добре оце слово? Маєш відповідь готову? І обоє замовчали. Що сказать вони не знали. Може хтось підкаже їм? Заодно й малятам всім.